Так, ну, звичайно, що перш за все хотілося б розпитати вас стосовно цієї бавовни, яка сьогодні в Криму трапилася. Отже, чи знаєте, чи, можливо, це було навіть настільки добре горіло, що навіть на Донецькому напрямку це було видно, ну і певні якісь емоції викликало у вас, у ваших побратимів? Ну, по-перше, да, ми зараз не на Донецькому напрямку, у нас зараз ротація. Одна частина нашого батальйону і батальйонів нашої бригади дійсно знаходиться біля Хромового, навколо Бахмуту, і там продовжує нести службу і вбиває орків. Що стосується нашої реакції, ну, я коли сьогодні зранку взнав про це, ну, я не думав, що чоловік може такі видавати звуки, які в звичайному житті я навіть не міг уявити, що я таке можу видати з організму свого. Ну, це була неймовірна радість, і при тому не тільки в мене, а я дружині показував, це була радість всієї сім'ї. Коли я зустрів на вулиці наших моїх побратимів, моїх друзів зі Свободи, то ну, вони практично плакали, бо ну, для нас це величезна звитяга, це такий вже не ляпас, а навіть копняк, тому що вони завжди казали, що Крим – то є фортеця, ніхто ніколи не досягне його, це захищена гавань. І ми бачимо, що з першої, я думаю, чи другої, там, можливо, з третьої спроби ми вже точно влучаємо в їхні нафтобази. Але я б тут уточнив, ну, Божа кара, але ж, розумієте, у нас війна, вони нас вбивають, а ми називаємо Божою карою відплатою за Умань. За Умань повинна не така бути відплата, тому що у нас згоріли і померли під руїнами діти, а у них палає нафтобаза, а у них цього палива до біса. Я хочу, щоб відплата була симетричною і вона дійсно відповідала закону око за око. Загалом, взагалі, от наскільки тут дійсно важливий у цей момент, коли ми бачимо цей тероризм, який орки нам влаштовують вже більш ніж рік, і якісь відповіді на це впливає на їхній взагалі якийсь стан, на їхні плани? Бо я так розумію, що вони, московити, вони дуже добре розуміють силу у відповідь і нічого іншого. Дійсно, ви праві, дивіться, у них анексія різних територій, в тому числі там з Придністров'я, потім Осетія, Абхазія і так далі почалась, але російський народ, не можу сказати, це дикі плем'я з тухлих боліт, вони не зрозуміли тоді і не відчули цієї такої величезної радості, яка у них дійсно сталася, коли вони приєднали легко відданий нами Крим. От. І на той момент дійсно у них це було свято такого, ну, всеросійського масштабу. Тому зараз, коли ми не бомбимо Крим, а робимо такі точкові удари по дійсно військовій інфраструктурі, не по цивільній, а по військовій, то це їх задіває дуже сильно, тому що їхня оця побідобєсія, оця радість якраз і засновувалась на тому, що Крим наш, ви з нами нічого не зробите. Навіть то така, ми у вас його отжали, і нічого нам за це не буде, і він буде завжди наш. А тут вони бачать, що у нас не тільки на наміри, ми не тільки уже говоримо про це, ми не тільки плануємо це зробити, тобто звільнити Крим, а вони бачать, що ми вже конкретно щось робимо. У російських ЗМІ я десь бачив, що вже повідомляють про те, що вони дуже чітко розуміють, що буде відбуватися далі, і вже величезна черга утворилася на Кримському мосту. Мені б дуже хотілося, як і військові, як і громадянини України, щоб наступною ціллю був Кримський міст, щоб вони зрозуміли, що нікуди тікати, це буде вселенська паніка. Я думаю, наш якраз контрнаступ повинен початися з наступу на знакові місця. Для нас є це Донецьк, від якого ми зараз, ну, не наш підрозділ, а хлопці, які стоять, мої побратими в Авдіївці, на околицях Водяного, Першотравневому, там не більше, ніж 20 кілометрів. І другий такий знаковий момент – це дійсно Крим, і особливо ми очікуємо удару по Кримському мосту.
Тому будемо чекати, ми готуємося і будемо разом з усіма чекати нашого контрнаступу, про який вже більше сказано, чим зроблено. Хочеться вже щось робити, бачити якісь реальні результати. А так, ми всі на це безперечно чекаємо. Ну, а стосовно мосту, вже сотні разів, мабуть, казали окупантам, що їм варто, поки цей міст стоїть, залишати окупований Крим, повертатися на свої болота, тому у них було безліч можливостей цим скористатися. Ну, як не встигнуть, то хто їм вже винний? А, до речі, тут теж, знаєте, дуже важливий момент є, мабуть, і переносити певною мірою ознаки війни на територію ворога. От, наприклад, у Курській області на Росії сьогодні заявили про потужний приліт. Його зафіксували в Глушківському районі. Російські пабліки поширюють кадри з місця події. Там рашисти розповідають, що їм ось щойно прилетіло і з поспіхом тікають. Інформації щодо загиблих чи постраждалих внаслідок цього прильоту немає. От зараз коротко подивимося, як там і що горить, і повернемося до обговорення. Вот он, только прилетело, вот. Вот он, только-только прилетело. Ребята, в машину давай! Ну, звичайно, що не так феєрично, як у Криму, там щось горить і вибухає, але все ж таки, наскільки теж важливо те, що зараз на болотах відчувають на собі, що їхня країна веде війну і що ця війна може завітати до їхніх домівок? Хотіли вже, щоб знакові міста дійсно відчули не тільки Курськ, Белгород. Я все ж таки вважаю, що це українські міста, і нам треба їх звільняти. Так же, як і Ростів-на-Дону, також як і Таганрог, в якому народився український письменник Чехов. Тому ці місця для мене так, там люди вже перелякані, вони зрозуміли, що війна поступово переноситься на їхню територію, ніхто від цієї війни не втече. Але мені хотілося, щоб були зроблені знакові такі, можливо, точкові, а можливо, масові удари і по виробництву, яке знаходиться і в Санкт-Петербурзі, і в Москві, і в Подмосков'ї. От тоді, я думаю, будуть вони не тільки вити, а й тікати, і у них буде і паніка, і вони будуть вже думати, що ж це за Путін, що ж це за правительство, що це за країна, яка не може нас зберегти від такої маленької, як вони думали на весь цей час, молодшого брату і так далі. А он дослідники, я вже казав на деяких ефірах, що дослідники кажуть, що якщо у них приблизно 60 мільйонів виборців, то ніяких там 140 мільйонів населення немає. Там максимум 90 мільйонів. Якщо їх 90 мільйонів, і вважаючи на те, що вони алкашня, наркомани і розмазані по своїй величезній території, яку вони просто відверто засрали, то значить у нас паритетні сили, і скоро вони відчують, що таке українська звитяга, бо ми ж бачимо, що на полі бою вони вже нічого не можуть показати, бо з тих часів, коли вони бравіювали, що ми можемо повторити, то якраз українці повторювали, і всі їхні герої то є українці. Тому хочеться побачити ще бавовну над знаковими містами, над Санкт-Петербургом, над Москвою і іншими містами, які втілюють собі розуміння, що таке Росія. Бо все інше, то периферія росіянам, скажімо так, корінним, основним, які живуть в Пітері і в Москві, байдуже, я думаю, на той Ростов і Курск. Курський Ростов вже трясеться, і Белгород, і всі ці міста, вони розуміють, що туди прийдуть українські війська, а хотілося, щоб обі столиці теж дрижали і робили висновки з всієї цієї ситуації. Угу. А от, до речі, дуже багато зараз сподівань стосовно 9 травня параду на Червоній площі у Москві. Дуже багато говорили про те, що, ну, по-перше, оголошено взагалі таку достатньо серйозну грошову винагороду за те, щоб туди безпілотник посадити. І також ГУР рекомендував утриматися від наближення до військових об'єктів чи військових злочинців. Також не зрозуміло до кінця, чи будуть вони взагалі той парад влаштовувати. От чи можуть бути нам приємні сюрпризи вже в травні, наскільки ви вважаєте це реально? Ні, що хтось там десь у них в Генеральному штабі розуміє реальний стан події, що якщо українці психануті випустять і долетять до Червоної площі 300, 400, 500, а може і 1000 безпілотників, якщо це буде українським національною звитягою і конкурсом, а українці можуть психануті таке зробити, то їм буде не до параду Побєди. Ви ж розумієте, таке парад Побєди, це ж на 9 травня, у них же там Побєда Бесія, вони ж там шаленіють від того, які вони моцні, сильні. А тут, уявляєте собі, падають
чи взриваючи, чи не взриваючи, чи влітають в їхні башні Кремля, чи просто збиваються, і у них там буде, ну це ж просто буде смішно. Тому вони, я думаю, вирішать взагалі там нічого не проводити, не тільки в містах, які знаходяться біля кордону, Курск, Белгород і так далі. Я думаю, і всіх інших буде відмінено в рамках безпеки, щоб не опозоритися на весь світ. Але я думаю, це буде дуже гарний сюрприз, і ми гарно посміємося і порадіємо з того, що можуть наші конструктори, що можуть наші моделювальники і так далі зробити. Я думаю, це буде з цих пір традиційна забава українського народу, українських винахідників послати вітання недружньому народу на болотах. Так, це дійсно буде дуже ефектний такий захід. Ну, натомість, якщо повертатися до наших справ, які вони є на сьогоднішній день, до того, що відбувається в тому числі на Східному плацдармі, от у Донецькій області, де перебували ви, де зараз ваші побратими тримають оборону, то наскільки там зараз ситуація змінилася чи не змінилася, наскільки вона є складною. Також я, якщо не помиляюся, вчергове господар Кремля ставив ці задачі виходити на адмінкордони Донецької, Луганської області для своїх терористів. Чи вони працюють над цим, чи вони вже потрошки цей імпульс їхній наступальний згасає? То Бог його знає. Ми думали, що він згасне ще до Нового року, тому що ми їх потужно вбивали, ну прям партіями. От. Ми потім думали, що до Великодня ми їх всіх повбиваємо. Ну, нескінченна кількість нічим не обумовлених, виконуючи дурний наказ, оці хітарасів біжать на наші позиції і там пачками вмирають. Зараз точаться дуже серйозні бої біля Хромового, вони намагаються замкнути кільце. Хлопці витримали, дуже багато поранених, є загиблі герої. Я думаю, ми витримаємо. Через декілька тижнів ми будемо десь там на тому напрямку і допомагати нашим побратимам. Ми це вміємо робити. Тому битва за Бахмут не закінчена, вона продовжується, як і битва за всі інші міста, які ми боронимо вже більше ніж 8 років. Не те, що маю надію, впевнений, що ми переможемо. Настрій усіх бойовий. Ми мотивовані, всі заряджені, все є, готові до бою. Все буде добре, все буде Україна. Пане Ярославе, трошечки зараз додам оперативної інформації. З Умані, на жаль, надійшли невтішні новини. Там завершили рятувальну операцію. Станом на зараз повідомляється про те, що загинули 23 людини. З-під завалів дістали 22, і от ще одна померла в лікарні. І, на жаль, збільшилася кількість загиблих дітей шестеро. Три хлопчики, 1,5, 16 та 17 років, і три дівчинки 8, 11 та 14 років, і також ще двоє жінок вважаються безвісти зниклими. Ось така інформація станом на зараз і по завершенню рятувальної операції. Більше доби фактично розбирали ці завали. Ну, чесно кажучи, не знаю, ну як взагалі можна нам на це все реагувати, як нам притягнути до відповідальності, помститися, що ми можемо зробити, от аби помститися за ці трагедії. Ну, я не знаю, ну сказати, що треба їх вбивати пачками, ну це ж таке. Ну, ми це, ну, це і ж так, по факту, я так розумію, ви це робите. І так без перерви, фактично. Це мирні люди, як помститися за смерть мирних людей, все одно не повернеш. Ну, не знаю, в 2023 році я вже казав, що треба виховувати дітей, подорожувати, малювати картини, насолоджуватися життям. Як можна реагувати на такі звірства? Ну, не люди, ну немає слів. Будемо більше їх вбивати. Я не знаю, кому це допоможе в Умані? Чому по Умані? Ну, там ніяких, я не знаю, я не чув про виробництво якихось ракет чи танків в Умані. Мабуть, його там і немає. Тому, ну, безглузді дії, ну, велика скорбота. Ой, нема слів. Ну, українці, вони вже не знаходять ні слів, ні виправдання, ні якоїсь логіки. Ну, не може бути таке. Єдине, що яка сатисфакція може бути, це розчленити цю країну на мілкі частини, віддати її корінним малим народам, які будуть дбати про цю землю, а не грабувати її, насилувати.
забрати у них ядерну зброю, роззброїти їх взагалі, щоб у них тільки рогатки були, розпорошити їх по всій тій території, щоб більше, щоб русським було називатися, ну, реально позорно, щоб це був синонім слова грецького «підарас». Пробачте за мій французький, але в мене слів немає, це не люди. Не можна описувати словами, якими люди звертаються до Господа, нормальними словами, красивими. Красиві люди не можуть казати про такі жахливі речі. У мене немає слів, ну, тільки жаль, і нічого з цим зробити не можна. І ми, на жаль, будемо, якщо вони просто підуть, якщо буде перемир'я, якісь домовленості, вони просто підуть на деякий час, і не факт, що не будуть продовжувати бомбити наші мирні міста. І не факт, що через 10-15 років не підуть на нас. Тому нас задовільнить, нас особисто націоналістів, задовільнить марш по Червоній площі і не менше цього. Ви знаєте, я думаю, що ви зараз мрію багатьох українців озвучили, бо насправді дуже багато з нас вже зараз думають набагато більше, ніж про деокупацію наших територій окупованих, а мабуть і про селфі на фоні Кремля з українським прапором. Багато хто вже теж мріє, і так будемо разом так матеріалізувати ці думки всі. А так, ну і теж ще коротко, буквально вас хотіла запитати стосовно ситуації на півдні, на нашому. Кажуть зараз, що під Авдіївкою теж достатньо серйозна ситуація, і там є певні у нас успіхи. Загалом, наскільки там теж ситуація відрізняється від того, що на Бахмутському напрямку відбувається, і як можна характеризувати те, що там є зараз? Ну, там ми вже тримаємо позиції Авдіївка, шахта Бутівка і так далі, і так далі, де ми воювали. Там частина Водяного, Першотравневе, це все передмістя Донецьку. Тому Авдіївка чим відрізняється? Там величезне підприємство Авдіївський коксохім, інше підприємство, багато промзони. На промзоні легше закріпитися, це, в принципі, наш коньок, і ми завжди їм користувалися. Тому і зараз хлопці, які на Авдіївці, вони не тільки закріпляються, а роблять якісь рухи вперед до ворога, тому що, по-перше, там і позиції є, по-друге, там і є у нас дуже багато справ, не буду про них в ефірі казати. Тому Авдіївка, я думаю, ми витримаємо весь той тиск, який зараз відбувається на Авдіївці, на Бахмуті, на інших участках, які зараз найгарячіші. І через деякий час, я думаю, до кінця травня вже підемо в контрнаступ і побачимо те, що ми бачили під Харковом на Херсонському напрямку. Я думаю, там хлопці теж вже готові. І не тільки на катерах штурмувати Олешки, а й всі інші міста брати. І побачимо наприкінці травня вже наші наступальні дії. І те, що ми любимо, це коли русський солдат не йде за кораблем, а дуже швидко біжить, тримаючи за одною рукою автомат, а другою свої штани, які в нього спадають, бо він не встиг їх зав'язати. Отаке ми бачили і хочемо, щоб таке було реальністю вже в цьому травні, і літо ми повністю присвятили тому, що звільняло наші території і зайшли на територію Криму. А так, цілком з вами погоджуюся і дякую вам та вашим побратимам за те, що ви це все наближаєте, якраз ці всі події. Вам за це величезна подяка і величезний привіт. Чекаємо на вас із перемогою. До нових зустрічей в нашому ефірі. Ярослав Лисенко, нагадаю, до нас долучився.